Головна прем'єра року. Компанія Ніко Захід, офіційний дилер Міцубіші у Львівській області, презентувала публіці новий Міцубіші Аутлендер. Серед інновацій, втілених у новому поколінні легендарної моделі, найсучасніші системи безпеки, покращений комфорт та динаміка, а також ряд додаткових зручностей для всіх пасажирів. Автомобіль Outlander, він давно завоював певний сегмент, має свою публіку, причому досить широкий сегмент публіки. Він дуже такий флексибл стосовно того, це не є автомобіль для конкретної, дуже вузької аудиторії, автомобіль для широкої аудиторії, автомобіль, який подобається. Гарний настрій гостям презентації забезпечили виступи учасників шоу «Україна має талант», танцювального колективу «Vertical Limit» та шоу-балету «Львівські ангели», а також дегустація вишуканих напоїв від виномаркету «Wine Time». Окрім того, під час заходу розпочалася акція «Outlander в об'єктиві», учасники якої позмагалися за головний приз – фотоапарат від мережі магазинів домашньої техніки «Vicotech.ua» та «Panasonic». Також під час презентації гості змогли отримати фахову консультацію з фінансових питань від партнерів заходу, Універсалбанку та страхової компанії «Акса Страхування». Ми вже не перший рік тісно співпрацюємо з «Ніко Захід», і наша співпраця показала, час показав, що вона плідна, клієнти залишаються задоволені, як і автомобілями «Ніко», в тому числі і «Міцубісі», «Аутлендери» і інші моделі, так само і «Страхування». Сподіваємося на досить такий великий ажіотаж серед клієнтів. Відповідно, хочемо так само запропонувати їм наші кредитні умови, щоб вони чим скоріше могли отримати свій новий автомобіль. На цьому свято не закінчилося, адже вже наступного дня всі охочі змогли відвідати Міцубіші Турбошоу, під час якого кожен охочий отримав можливість першим власноруч протестувати довгоочікувану новинку від Міцубіші.